Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире программа «Ракурс». Я ее ведущий Игорь Кононенко. Сегодня в Украине отмечают День памяток истории и культуры. В 2000 году был принят закон Украины об охране культурного наследия. Согласно этому документу, государство берет под охрану все объекты культурного наследия на территории Украины. Что исторически ценного в Кривом Роге и как охраняются исторические памятки в нашем городе, об этом будем говорить сегодня с нашими гостями. У нас в студии Андрей Чубенко, главный хранитель фондов Криворожского историко-краеведческого музея. Добрый вечер, Андрей. Добрый вечер. В украинском госреестре около 900 недвижимых исторических памятников. Все они национального значения. Еще 6500 местного значения. Сколько памяток все-таки расположено в нашем городе и в Криворожском районе в целом? Ну, взагалі-то в Криворізькому районі біля 140 пам'яток. Із них 72 відносяться саме до державного реєстру. І крім того, 207 меморіальних дощок. Крім того, ще є 12 пам'ятників археології і 18 пам'ятників архітектури та містобудування. Це все наш Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг не пасе за цими цифрами задніх, ні? Просто тут у нас є своя специфіка в місті, щоб наші слухачі розуміли. Розумієте, наше місто хоч і старе, але воно достатньо молоде. В принципі. І формування нашого міста закінчується саме у 90-х роках, десь 20-го століття, з будівництвом Сонячного та інших мікрорайонів. Тому у нас пам'яток саме історичних небагато. Лише кінець 19-го, початок 20-го століття. Це саме раніше, да, виходить? А так, взагалі-то, у нас будинки, що відносяться до отих самих 140, які входять до складу державного реєстру, це будинки 30-х, сталінська неокласика, або 50-х років взагалі-то. Андрій, а як у нас охороняються в місті пам'ятники, історичні місця, і яку роль в цьому відігрує держава? Ну, у нас, в принципі, в місті існує відділення спадщина, яке відноситься до Дніпропетровської області, і Дніпропетровська область якби керує цією охороною. Взагалі-то охороняється, якщо чесно, не надто прискіпливо. Ну, скажімо, найтакий знаменитіший приклад – це зруйнування найдавнішого у нашому місті двоповерхового будинку 1854 року, будинку Мершавцева. А так, взагалі-то охорона пам'яток, за великим рахунком, це лягає на плечі ентузіастів та громадських організацій. А область тільки руководить, да, я так область понимаю? Тільки руководить. А государство? Хоч чим-то допомагає? Держава не надто, скажімо так. По яким критеріям определяють спеціалісти, що це історичне місце, це пам'ятник, який требує уходу і культурного наслідя, щоб воно носило звання? Там є кілька критеріїв. Ну, перше саме, ну, скажімо, історичне значення цього пам'ятка. Скажімо, у цьому пам'ятнику, у даному будинку перебувала якась історична особа. Так, до такого типу пам'яток відноситься вокзал Довгінцево. Там була ще у радянські часи штаб кінної групи знаменитого полководця Пархоменка, скажімо, або будинок, в якому перебував маршал Радянського Союзу Родіон Якович Маліновський, визволитель нашого міста, ну і тому подібне. Це один з критеріїв. Інші критерії – це саме за архітектурними якимись ознаками, тобто там архітектурний стиль певний, або якісь архітектурні особливості. Ну, це за таким принципом, скажімо, будинок тресту шахтопроходки, який знаходиться на площі Визволення. Андрій, от розкажіть, будь ласка, а сам процес, як відбувається? От ви бачили архітектурно ізискане здання, ну, як спеціаліст бачить, що це здання 19 віка. Він збирає людей, спеціалістів, приїжджає. От як процес цей відбувається? Розкажіть. Сам процес відбувається взагалі-то так. По-перше, треба визначити архітектурну цінність цього пам'ятку. Ну, історичну цінність зрозуміло, архітектурну цінність саме цього пам'ятка. Тобто люди визначають, в якому стилі він побудований. Чи це будинок відреставрований, чи він дійсно автентичний, які там нашарування за роки на цьому будинку і тому подібне. Все це скласти одне до одного. Це перший етап. На другому етапі визначається цінність саме даного будинку або даного архітектурного пам'ятку для нашого міста, або
конкретно для регіону. Скажімо, у нас ті пам'ятки архітектури, які віднесені до пам'яток у нашому місті, не є такими, скажімо, для Дніпропетровська. Але для нашого міста вони достатньо цінні. Да? Це другий етап. Третє, вже визначається, наскільки ці пам'ятки відповідають своєму призначенню. Тобто, чи можуть бути вони дійсно пам'яткою у масштабах міста. Ну, а четвертий етап, це все збирається і подається до міськвиконкому. Там вже вирішується і відправляється вже до області. А в області вже приймають рішення. Лично вами і вашими колегами були знайдені якісь інтересні історичні міста? Или дома найдены, и вы вот сидели, смотрели и поняли, что это действительно здание, заслуживающее на культурное наследие? Ну, ще у 2000 році приймалося рішення, ну, коли відпускували 225-річчя міста, приймалося рішення про складення реєстру пам'яток культури та мистецтва міста Кривого Рогу, які можуть бути віднесені додатково до тих 72, які вже були взяті у радянські часи. Ми, ну, найцікавіші, скажімо, з них, ну, скажімо, ота трансформаторна будка, яка стояла на вулиці Каунаська, яка відносилася до стилю конструктивізму. Це стиль 30-х років. У нас було кілька будинків побудовані, але фактично всі вони зруйновані під час Великої Вітчизняної війни. А будка залишилася. Ми пропонували навіть оту бруківку, яка знаходиться по вулиці Каунаській, віднести до пам'яток місцевого типу, тому що такої бруківки вже у місті немає ніде. Було визначено більше 50 різних будинків та, ну, різних об'єктів, але це рішення так і не було прийнято. Ну, це ж паралельно з цим, це і огромна робота з документами, звичайно, архівними документами. Де ви берете архіви, де документи, і є ли допуск вас лично і ваших співробітників в області, наприклад, або в Києві? Я знаю, що знаходяться, да, архівні документи, да, можна взяти. Ну, для Кривого Рогу взагалі-то поняття архівні документи – це дуже болюче питання, тому що фактично весь архів Кривого Рогу, в якому зберігалися документи іще з середини 17-го століття, був загублений або знищений під час евакуації у 1941 році. Там під Нікополем розбомбили ешелони, які вивозили архіви Кривого Рогу. Тому архівних документів довоєнних надзвичайно мало. За ними треба їхати або в область, або у Київ. Ми визначаємо в основному на нашому рівні, на першому етапі до державного прийняття рішення про охорону цих пам'яток. Перше, за спогадами очевидців. По-друге, за особливостями стилю та, ну, там, старими фото, щоб визначити, наскільки воно змінило свій вигляд за роки. Ну і по-третє, все-таки визначаємо, є певні критерії для визначення історичних пам'яток, які прийняті на Україні. Ну, а это платная вообще услуга посидеть в архиве в Киеве и в области? Да, це, звичайно, это платно. Дорого стоит, да? Да, и неужели Министерство культуры не заинтересовано в том, чтобы люди приехали и, ну, покопались в документах и нашли еще одно историческое место, памятник? Ну, это все-таки культурное наследие Украины, не только Кривого Рога. Ну, взагалі-то питання про відкритість інформації і вільний доступ до інформації – це надзвичайно болюче питання. Тому що, ну, розумієте, ми знаходимося в таких умовах, що усі архіви і наш музей у тому числі, вони змушені заробляти гроші, а і надаючи саме платні послуги. Тому що державне фінансування у даному випадку недостатнім є, у будь-якому випадку. Тому є кілька видів, якби, інформації. Є інформація закрита для всіх, скажімо. Там вона не кожному дістанеться. До пам'яток історії культури і мистецтва вона не відноситься, але все-таки. Ну, часто видають інформацію достатньо дозовано, тому що працівники архівів зацікавлені в тому, щоб людина заплатила певну суму грошей за цю інформацію. Ці гроші не йдуть у кишеню, вони йдуть на ведення каталогів, вони йдуть на підбання, да, на каталоги різноманітні. Андрій, а скільки у нас в місті меморіальних досок знаходиться і всі ли не попадають під культурне наслідя? Ну, взагалі-то у нашому місті 207 на сьогоднішній день меморіальних дощок різних. Перші почали ставити іще у післявоєнний період і до сьогоднішнього часу їх ставлять. Ну, далеко не всі вони
попадають. Лише, по-моєму, близько 12 дощок віднесені до складу отих 72, які зареєстровані у державному реєстрі на сьогодні. Зараз меморіальна дошка, вона, в принципі, як не розглядається як пам'ятка культури або пам'ятка мистецтва. Вона розглядається як ну, щось типу красивої вивіски. Що тут жив такий-то чоловік. Що жива така-то людина. Саме ми і допомагаємо. Да? Да. Щоб пам'ятали. Спасибо, Андрій. Прошлий год принес нашому городу значительне відкриття. Сталося воно на території Кривого Рога. Можна сказати, в самому центрі історичного центру міста. Смотрим сюжет, який підготовила моя колега Дар'я Ворона. Весна 2016-го стала знаковою для Кривого Рогу. Звичайний ремонт школи мистецтв подарував місту історичну знахідку. Тут було споруджено перший дерев'яний храм Святого Миколая Чудотворця, який було відкрито в 1761 році. Під час татарського набігу в січні 1769 року його було спалено. Відновлено храм було у січні 1785 року. Це був теж дерев'яний, але вже трохи більше за розмірами. А згодом побудували цегляний храм на честь покровителя міста Святого Миколая. На поклоніння до святині тоді подекуди приїздило більше людей, ніж усе населення Кривого Рогу. Це відкриття не просто історична пам'ятка, воно основа духовності. У цих храмах правили службу легендарні святителі Онуфрій та Порфирій. Тож фундамент церкви музеїфіковано. У павільйоні виставлено експозицію знахідок, пов'язаних з першим криворізьким храмом. Ми почали в смотрових ямах збирати ті, що зберіглися до нашого часу, надмогильні хрести 18 століття, які пов'язують наше місто з козацькою історією. Свого часу тут кругом храму було теж кладовище видатних людей Криворіжжя. І це таким чином ми якби повертаємо свої моральні борги перед пам'яттю тих багатьох людей, які зробили багато для розвитку Кривого Рогу. Історики зазначають, це найбільший такий павільйон в Україні. Його площа 120 квадратних метрів. Та не лише в цьому наше місто лідирує. У 2002 році вже почав діяти закон, який вібрав в себе кращі рішення європейської практики. Закон у нас дуже в цьому плані гарний і всі ці процедури, які пов'язані, все прописані до деталей. Інша справа, наскільки ми всі його дотримуємося. Ну, а про Кривий Ріг можна сказати, що діємо згідно з законом. Експозиція на Свято-Миколаївській постійно оновлюється. Щойно встановили деталізований макет храму. У променях весняного сонця чи в місячному сяйві – куточок минулого завжди чекає відвідувачів. Работа, связанная с паспортизацией памятников, с какими проблемами вы сталкиваетесь в процессе этой работы? Ну, в принципе, в нашем музее еще в 90-е годы была ликвидована отдел охраны памяток. Зараз мы надаем лише консультативные різні, ну, свідчення там. Скажемо, ми можемо розказати про історію даної пам'ятки, але ми не маємо права заповнювати уніфіковані паспорти на пам'ятки історії та мистецтва. Все, що ми робимо якби черновий варіант, який вже далі відправляється у область, і область вже викликає своїх саме спеціалістів, які повинні затвердити наш опис, або заперечити його, або підкоригувати. Андрій, а самі ви лично їздите в експедиції на розкопки? Ну, ходив. Пускають вас? Так, да, звичайно. Якщо говорити про той самий сюжет, про розкопки Свято-Миколаївської церкви. Кстати, про це, да. Наверняка це була в такому хорошому плані встряска для наших учених, криворозьких істориків, археологів, да? Ну, звичайно, це дуже велике було, тому що взагалі-то ми числимо заснування нашого міста 1775 рік. А оця саме церква Святого Миколая, про яку йшлося, була встановлена у 1761 році, тобто за 14 років до офіційного заснування нашого міста. І при тому подібні церкви ставилися у селах, де було не менше 100 ревізьких душ, тобто не менше 100 дворів. Отже, вона не могла стояти посеред чистого поля. Там були знайдені монети, скажімо,
1729 року, 1723 року. Отже, свідчення ще раз підтвердило те, що наше місто набагато давніше, ну, як мінімум років на 50 давніше, ніж ми зараз офіційно вважаємо. Андрій, а правда, що ваша колега була первооткривателем, вона замітила якийсь необычний фундамент, і от послідстві цього почали розкопки? Ну, не те, що замітила незвичайний фундамент, вона знайшла так звані аспідні сланці, які відносилися ще до тієї першої церкви 1761 року. Вона була знищена у 1768-69 роках, дерев'яна. А вже фактично тільки через, ну, близько через 100 років, 1875-му, була на тому ж місці побудована кам'яна церква. Отже, вона знайшла знахідки саме у тієї першої дерев'яної церкви, яка була за 14 років до заснування міста. Андрій, вопрос спорный, я знаю, несколько версий було у істориків, археологів і учених. Так скільки років все-таки Кривому Рогу? Ну, постанова Кабінету міністрів від 2002 року визначає середину 17 століття. Взагалі до початку 70-х років, коли була встановлена дата 1775 рік, вважалося козацькі часи або десь по початку 17 століття. Ну, сказати як, там просто у 1975 році це був якби пік розвитку і нашої держави Радянського Союзу, і пік розвитку нашого міста. І потрібно було якесь свято. І саме тому знайшли дату, якби 200 років Кривому Рогу. Тоді ще намагалися якраз під цю саму дату підв'язати і початок розробки залізних руд. Хотіли визначити як 1875, хоча насправді 1881. Так, 5 років, да, срок, да? Да, щоб визначити 100 років розробки залізних руд, 200 років місту, і будемо святкувати. От любили наші круглі цифри, да? Це штучна дата. А взагалі, наскільки складний цей процес, от, встановити, от, наприклад, якщо встановлять дійсно, що Кривий Рог намного старше, наскільки цей процес складний, щоб утвердити другое офіційно, на офіційному рівні? Ну, тут кілька проблем існує. Розумієте, одна справа – це заснування міста, а друга справа – безперервність існування міста. Отже, ми можемо говорити, що ще у середині 17 століття тут був замівник, з якого виросло наше місто. Але якщо він був знищений, а через, там, скажімо, 20 років відновлений, то вже ці 20 років випадають. Взагалі-то зараз найсучасніша українська енциклопедія відзначає дату заснування міста в 1734 рік. Ми знаходимо знахідки, які кінця 17-го, початку 18-го століття. Ті самі монети 1729 року. Так що я думаю, що якщо буде знайдено, скажімо, якусь карту, яка буде датована певним роком, скажімо, 1665-м, то цей рік і буде визначено як дата заснування нашого міста. Тому що середина 17 століття, ну, скільки років будемо святкувати? Середина може бути... Пусть наступне покоління ламає над цим голову, правильно? Андрій, не можу не задати вопрос о декомунізації. От, якщо убрати політику, наприклад, от неї відміжуватися, імели ли всі пам'ятники, ну, ви розумієте, о чому я говорю, ті пам'ятники, право на существування? Ну, розумієте, це вопрос також складний. Взагалі-то початок руйнування пам'ятників поклав ще президент Ющенко. Указ номер 250 від 28 березня 2007-го, по-моєму, року, по-моєму, так, в якому він визначав про те, що повинні бути перейменовані вулиці та знесені пам'ятники, присвячені особам, які причетні до Голодомору на Україні. Якраз 75-річчя Голодомору було. Потім у 2008-2009 роках ці укази були доповнені. Отже, юридична основа про знищення пам'ятників саме тоталітарного минулого і перейменування вулиць, присвячених
тим подіям була закладена. Указ про декомунізацію 2015 року, він лише доповнив ці... Ну, ви лично як вважаєте? От лично як історик, учений. Ну, я скажу... Моє... Без політики, кажу... давайте, не підбирайте слова, говорите, як оно є. Ну, я вважаю, що... Може існувати ідеологія без держави, але не може існувати держава без ідеології. Спасибо. І буквально коротко, 5 секунд у вас відповідь, да, ні. Зараз молодь більше ходить в краєвідчий музей, інтересується історією Кривого Рога, наприклад, по сравнению, чим 5 років назад. Да. Больше. Скажу зараз. Это радует. Я благодарю нашего гостя за увлекательную беседу и желаю вам новых открытий и находок. Через несколько минут мы продолжим наш разговор о культурном наследии. Не переключайте. Каждый неизведанный уголок нашего города манит к себе краеведов, историков и археологов. Причина одна. История хранит много тайн и сюрпризов. А это всегда было интересно и познавательно. В этом убеждены и наши гости. Знакомьтесь, журналист-экскурсовод Иван Найденко. Добрый вечер, Иван. Добрый. Вы не первый раз у нас в студии, мы рады вас видеть. И Эдуард Дворчук, краевед и экскурсовод. Добрый вечер, день. Эдуард. Ребят, действительно ли Кривой Рог – это целый пласт легенд, баек, песен, сказаний и необычных экспонатов? Так, наша історія багатюща, ми навіть не підозрюємо, криворіжці, не всі підозрюють, наскільки багата, тому що це ж землі Запорізького козацтва, і не дуже населені в свій час були, але ті люди, які тут жили віками, це дійсно, як кажуть, Ельдорадо для, ну скажімо, для збирачів фольклору, для збирачів історичної спадщини, неорна цілина, по суті. Едуард, як ви вважаєте, наш город може претендувати на Мекку? Сказаний, былин, экспонатов, находок? Ну, конечно. Я считаю, у Кривого Рога уникальна история в плане индустриального вот такого вот характера. Это она уходит в 19 век. В 1881 году начались здесь разработки железорудных месторождений. И именно это, мне кажется, сильная сторона нашей истории. И, с моей точки зрения, наиболее интересная. Не могу не поговорить о экскурсионном проекте «Промышленный Кривбас». Вот наверняка, Иван и Эдуард, вы почувствовали вот интерес наших криворожан, да и гостей нашего города к промышленному туризму. И еще один плюсик, наверное, для вас, как для краеведов, экскурсоводов, это то, что вы стали востребованными намного больше, правильно, чем вы были до этого. Вот ваши эмоции, впечатления, и действительно ли криворожане интересуются нашим городом, от історії. Я активно екскурсоводом працюю десь років 12, то перші років з 8 є люди, які їздять зі мною регулярно роками, їздили тільки в дальні екскурсії. А в останні 3-4 роки ті люди раптом почали проявляти колосальний інтерес саме по Кривому Рогу. І мені, як докір, а чому ви нас не возите по Кривому Рогу? Я був приємно вражений. Цим люди хочуть знати своє місто. Просто раніше, знаєте, якось була сила, можливо, інерції. Якось не доходило. Мало було інформації. Ніхто цього спеціально не культивував. Хоча я особисто культивую промисловий саме туризм дуже давно. Років з 25. Але тішить мене, і не тільки наші криворіжці, стали багато приїжджати з інших міст України. Іноземці приїжджають. І ви знаєте, коли вони отакі очі від здивування врячують, це просто радує. За своє місто розпирає мене гордість. Я мільйон разів про це говорю. Гордість мене розпирає. Едуард, востребованість ваша радує? Безусловно, да. Мене радує те, що це всеобщий процес. І я как экскурсовод, как краевед могу реализоваться, поделиться со своими знаниями. И мне радует то, что у людей возникает к этому интерес, все больше криворожан к этому тянется. Люди разных возрастных категорий, как молодые, как пожилые, ну даже дети бывают на наших экскурсиях. И последнее время сюда приезжают иногородние люди, ну, жители Украины, и даже иностранцы были. Ну, вот иногородние понятно. Иван, вот скажите, пожалуйста, парадокс какой-то происходит. Криворожане живут в промышленном городе, и они вот как будто открывают для себя что-то новое. Некоторые даже и в более зрелом пожилом возрасте открывают новое. Почему так происходит? Ну, тому що нормальна людина, допитлива, допитливої натури, все життя щось для себе відкриває, чомусь дивується. Інша річ, що раніше я сказав, оскільки це у нас не культивувалося спеціально, да, то у людей був інтерес десь притлумлений і не було можливості реалізувати. І тут раптом дізнаються люди, що це у нас тепер розвивається як система, як концепція промисловий туризм. Хоча я не звужую до рамок промислового. Дуже рідко
Люди хочуть побачити конкретно кар'єр, відвали, шахту, завод. Люди хочуть знати історію Кривого Рогу свою, таку своєрідну, і в контексті цього всього все, що у нас є, в тому числі і пам'ятники, і техногенні ландшафти, і музеї, і відзначають, що місто наше дуже зелене. Це всіх вражає. Коли починали, скільки було маршрутів і скільки зараз маршрутів? Ну, я не знаю, інститут розвитку міста там свою, там на декілька десятків має. У мене, наприклад, моїх особистих маршрутів по Кривому Рогу 18 чи 19. В процесі от роботи цього проєкту, промисловий Кривбас, туристичний Кривбас, ви новий відкривали для себе щось? Звичайно. А як так вийшло? От йшли покази, розказували, о, оказується, і сюди можна сводити, правильно? Я просто, знаєте, коли одна річ, коли я просто як криворіжець істинний, як допитла людина, ходив, дивився і для себе так з кайфом це все сприймав. І зовсім інша річ, коли я вже цілеспрямовано, як екскурсовод, я вже дивлюся під іншим кутом зору. Я буквально недавно зробив новий маршрут, опробував його. Какой, Загублений світ. Какой? Загублений світ. І де це, наприклад? Це був район колишнього рудника Галковського. Тобто там, по-перше, старовинне кладовище. То все не розказуйте, тому що у нас впереді ще сюжет буде. Дивіться, як зібралося. Там геологічна пам'ятка, там руїни. Це вже техногенне, руїни підприємств. Там старовинне кладовище, якому понад 200 років. Там старовинний дореволюційний ще кар'єр, знову ж Галковського. І потім у селищі Покровському із аспидних сланців цілі довжелезні мури такі, льохи, будинки. Тобто це теж неймовірне щось. Люди використовували місцевий матеріал і понад 200 років оці мури, якими городжені хати. І ви тільки недавно це відкрили, навіть ви краєвід. Я це бачив раніше, бачив просто як криворіжець, а недавно я опробував такий маршрут. Нравиться людям? І люди, які прийшли перший раз, були дуже вражені, відгуки були дуже сильні. От по поводу вражень, от ви наблюдаєте за реакцією людей? От, коли вони бачать от ці чудеса, от які впечатлення у людей? І, мабуть, вам, як екскурсоводу, радість ліво від того, що ви бачите реакцію людей. Знаєте, от таке, коли людина, це не підробно. Каже, це ж треба, я все життя в Кривому Розі прожила і не могла навіть подумати, що це може бути так цікаво. І отакі очі, оце найбільша моя радість, це бальзам на душу. Яка возрастна категорія і соціальна категорія? Різні. От школьників і пенсіонерів, так? Да? Абсолютно. Були двоє хлопчиків, яким по 13 років, і найстарший було щось за 70. І реакція у всіх однакова. Ейфорійна така реакція. Едуард, в процесі от наблюдаєте за людьми, общаєтесь з ними. Криворожані знають історію міста? Ну, звісно, общаємося, але криворожані не знають історію міста. Як би це, може, печально не звучало, але це факт. І для цього призвано для того, щоб восполнити цей пробіл. Для цього є такі люди, як ми, да, які борються з цією проблемою. Боретесь? Так, звісно. Ну, це дійсно такий своєобразний інформаційний фронт. І я думаю, що у нас потихонечку все здвигається в лучшу сторону. Ну, людей більше стало їздити на екскурсії? Маршрутів да. Більше стало? Ну, лично Или я... Или все пеняют, от зараз економічне, у нас зараз політичне, така ситуація в стране, ми не поїдемо? К счастью, у нас не уменьшилось количество екскурсій. Лично я займаюсь, у мене таке спеціалізоване, ну, необычне направлення – це велоекскурсії і сплави на байдарках по Криворожжю. Также еще у нас очень популярны пешеходные экскурсии, но я сторонник более чего-то такого необычного, более экстремального. Экстремального, да? Да, и это очень такое свежее направление, необычное, то люди, конечно, тянутся с огромным интересом. Но человек успевает, когда первый раз в байдарку сел, еще надо веслами рулить и еще смотреть на окружающую среду. Успевает он Все смотреть? Получается. Все получается? Да, никаких проблем не Главное возникает. Эмоции, позитив. Только и так. Хорошая. Да, Иван. Я свидок. Я був на одному сплаві по Інгульцю. Неймовірні враження. Успіли увидіти щось? Да, ми 2 доби пробили по Інгульцю і відчув той екстрим. І побачив оці всі неписані красоти. Знизу ці скельні масиви до неба. І історичні пам'ятки які? Старі, занедбані, покинуті будівлі. І ця історія, там Едуард, ми виходили, Едуард кругом розповідав, що оце садиба такого-то, поміщика колись. Отам склеп, он там старий кар'єр з печерами зі сторони. Все-таки здорово, да, що навіть ви, Іван, екскурсовод з таким стажем. Я даже... був вражений. Да. Да. І ще одне. Інгулець наш дасть фору навіть Південному Булу. Хорошо. Такі. Є такий інтересний мост Білелюбського. Його історія необычна і познавательна. Смотрим сюжет. Один із найбільш цікавих об'єктів – це мост Білелюбського.
Он находится прямо за моей спиной, как раз с этой точки открывается хороший ракурс, где можно рассмотреть мост с наилучшей стороны. Мост был построен в 1884 году, еще в то время, когда в Кривом Роге не было железной дороги, и в то время, когда рудная промышленность только зарождалась. Строил его знаменитый профессор, инженер, известный был во всей Российской империи, Николай Аполлонович Белилюбский. Вот поэтому и такое название появилось – мост Белилюбского. Хотя еще одно название – Ингулецкий мост. В свое время был настоящим шедевром. Есть множество фотографий сохранилось, где мост в первозданном виде. Он был невероятно красивым. Был создан из массивных гранитных плит. Пролетная часть была металлическая. Во время войны был разрушен Великой Отечественной и восстановлен в послевоенные годы. До наших дней мост в первозданном виде не сохранился, к сожалению. Он был перестроен. Перестроена полностью пролетная часть, быки. Сохранилась лишь только одна частица той дореволюционной эпохи. Это правобережный устой арочной формы, очень красивый. И когда на него смотришь, действительно понимаешь, что этой конструкции уже более 100 лет. Этот сюжет был сделан в рамках телепроекта «Неизвестный Кривбас». Вы постоянно участники и, можно сказать, соавторы этого проекта. Что несете зрителям, что хотите показать? Насколько интересно работать над этим проектом? Дуже цікаво. Ну, я для себе вчуся лаконічно говорити, тому що сюжети короткі, динамічні, ну не дуже, але успіхи вже є, бо я взагалі-то емоції, мені не вистачає завжди часу вилити емоції. Що мене вражає, знову ж таки, реакція моїх знайомих, які мене зустрівши, витріщають очі і починають розповідати, де це воно таке? Хіба це в нас таке на Криворіжі? Ви скажете, картинка, вона більше дає положительних емоцій? Так, дуже красиві сюжети, дуже здорово. Я вважаю, змонтовані класно, особливо квадрокоптер зверху. Це просто неймовірна красота. Едуард, вам нравится в ролі телеведущего? Да, конечно, да. Это прежде всего мне толчок для саморазвития. Но основная же цель, конечно, поделиться с телезрителями новыми местами, неизвестными местами. Я думаю, что с помощью таких современных технологий это мы все обогащаем, улучшаем, и с каждым разом становится все лучше и лучше. Моя коллега Юлия Стахарская, которая работает с вами над этим проектом, она сильно вас мучает? Она выбирает места, или вы выбираете места, или вы советуетесь? Как проходит процесс? Все предварительно мы списываемся, созваниваемся, мы предлагаем места. Исходим из того, ну, желательно взять те места, которые еще не затрагивались, которые неизвестны ранее были. Або ж вони відомі тільки під новим кутом зору, на них можна глянути. І ще, що вражає, Юля Стахальська надзвичайно творчо до цього підходить. Я теж не міг собі, ми назнімали багато, а потім пішов монтаж. Я навіть не міг уявити, що це буде так класно змонтовано, зроблено. І все нужне, да? Воно просто зачаровує. Дуже цікава історія об архітектурному ансамблі, який некогда принадлежав сім'ї Голковських. Об этом уже Едуард говорив, а ми зараз посмотрим сюжет, который сделала Юлия Стахальская вместе с Эдуардом и Иваном. Власники от землі ось тут, Галковські, сімейство Галковських. Тут трошки далі, метрів 500 туди, там зараз шахта Кірова. От приблизно на тому місці знаходився маєток Галковських. Він називався Кинь-Горе. Землі, значить, належали Галковським. Будівля оця ніби електростанція. Насправді вона будувалася для залізничного вокзалу, оце я з'ясував. Він подав прошення в Міністерство путей сообщення Російської імперії, щоб дозволили йому відкрити станцію. І йому ніби пообіцяли дозвіл такий, і він збудував оцю будівлю для вокзалу. І тому не випадкові оці прикраси. Подивіться, оці 9 колон з кожної стіни і оці жаби-дракони. І тут починається 914 рік, Перша світова війна. Ну, і він же пише, посилає всі документи, приймає там комісія, будинок вокзалу в Петербург, а йому написали, що не ко времени зараз відкриття. Сторож каже, який нас пустив,
Каже, я в перший час, коли приходив ввечері, в цех мені було страшно. Чому? А виявляється, у цих жаб світилися очі. Тобто я так вже здогадався, що видно, коли оце їх будували, вони вилиті, мабуть, монолітом з бетону, і, мабуть, в очі повставляли пластинки сльоди. Це дореволюційніші зачатки так званого ексклюзивного радянського стилю архітектурного під назвою конструктивізм. От дивіться, точно, височезні вікна, вон позалишалися ще вітражі, оці виступаючі частини, все геометричне. Я думаю, що на той час вокзал виглядав би досить таки, ну, солідно. Вопрос такой немножко печальный и неприятный. Вот памятники имеют свойство разрушаться. Да. Вот, и самое печальное то, что их растаскивают некоторые объекты по кирпичику. Я знаю, Эдуард, что вы да, это имели место факты такие, да? Болезненная такая тема, потому что в Кривом Роге все динамично, все постоянно развивается и, к сожалению, не всегда в лучшую сторону. Довольно часто бывает так, пройдет несколько месяцев, приезжаешь к какому-то объекту старому, интересному, а он уже то ли сам разрушился, то ли ему помогли. Ну вот пример, там шахта та же «Большевик». Если демонтировали копер, то сейчас ее уже полностью разбирают. Это ведь был прекрасный такой образец советского индустриального наследия. Довольно богатая история, интересная, а тепер нічого показувати. Іван, теж наверняка больно смотреть за яким-то об'єктом. Боляче, і пояснити собі важко. Є власник у кожного об'єкта, да? І власник вирішив, скажімо, в даному випадку, шахти «Більшовик», КЗРК розбирає, да? І йому там знадобиться або набудуть матеріали беушні, або мало що яке місце. Я бачу справу так. Якщо, скажімо, об'єкти спадщини індустріальної, культурної належать місту, і місто їх, воно не може утримувати, звичайно, бо суцільний музей створити з міста, це ж просто мільярди потрібні. Я бачу, що влада, виконком повинен продавати їх або здавати в користування в оренду з обов'язковою умовою реставрації, повернення історичного обличчя. Але це, на жаль, не завжди спрацьовує, бо так, як здали знаменитий будинок на березі Інгульця біля музучилища колись, здали, а потім новий власник зруйнував, і нічого йому за це не було. Добре. Які значимі міста, пам'ятні міста і пам'ятники у нас в місті мають історичну значимість, і вони є і вашими любимими пам'ятниками? Ну, я вважаю, це якби якоюсь мірою про нього не можна сказати, як цілісний ансамбль архітектурний, старе ядро міста, але все-таки воно є концептуально, там присутнє саме це лице. Це будинки житлові, перш за все. Потім оці ж самі, там, скажімо, той же міст Белелюбсько, деякі руїни, де ще, ну не руїни, де ще збереглося колишніх заводів, шахт. Я вважаю це все. А переважно, звичайно, це житлова забудова. Переважно. І добре, якщо з часом виконком проголосить весь якоюсь мірою там історичне ядро суцільним, скажімо, таким, ну, заповідним, зі статусом заповідності якоїсь, можливо. Едуард, якої історичної личності ви б лично хотіли поставити пам'ятник і чому? В Кривом Рогі, прежде всего, це, мабуть, Сергій Ніколаєвич Калачевський, самий видаючийся був діятель дореволюційної епохи, котором вообще практически никто не знает, наверное, только жители поселка, где была его усадьба, где был его рудник. Это, конечно же, он. Потом же номер два, ну, это, наверное, наравне с этим человеком. Тут я не буду говорить, кто важней. Я считаю, и надо о том человеке вспомнить, и о том. Это Эдуард Карлович Фукс. К счастью, наш краевед Рукавицын Игорь поднял эту тему, этот такой забытый пласт истории колоссально интересной. Было несколько фотовыставок, альбомы, но я считаю, этот человек заслуживает памятника. Кстати, о фотовыставках. Я знаю, что вы тоже фотографируете памятные места. Конечно, вам... да. Почему? Вам интересно это? Безусловно. Я... Каким образом это все происходит? Я для себя занимаюсь исследованиями, то есть езжу по местности, изучаю ее. Прежде чем поехать, изучаю архивные материалы, приезжаю на местность, всегда со мной фотоаппарат, чтобы запечатлеть. Будем надеяться, что ваши фотоработы будут исторически иметь ценность через некоторое время. Некоторые так уже и случилось.
Иван, ваши исследования имеют продолжение в книгах или справочниках? Буквально коротко. В довідниках ні, а, скажімо, книжок у мене в голові багато. Я думаю, якась обов'язково реалізується. Зокрема, у мене давно почата одна книга. Я надіявся колись її закінчити. У мене, до речі, в комп'ютері декілька тисяч видів міста, і серед них декілька сотень буде старих будинків. Причому це не обов'язково вишукані архітектурні такі якісь. Це звичайні, старі, для мене вони цінність складають. Іван, я сделайте, думаю, їх досліджувати. Зробіть перерив творчий і сядьте, зробіть це все, облікіть в хорошую художественную форму в виде книги, чтобы наши потомки наши, наши современники знали и видели, столько, что у нас столько в Кривом Роге и в районе очень красивых мест. Спасибо нашим гостям. Хватит сидеть дома. Бросайте все свои дела и вперед. Вы в этом убедились, что есть что посмотреть. Знакомиться с нашими криворожскими чудесами света. Я уверен, вы получите колоссальный заряд энергии от увиденного на несколько лет вперед. Я не прощаюсь с вами, впереди небольшой перерыв, и мы снова встретимся с вами. Будем говорить о культурном наследии с людьми искусства. Не переключайте. У нас в студии известный криворожский художник Николай Рябоконь. Нам приятно видеть мастера кисти в нашей студии, а тем более с ним пообщаться. Добрый вечер, Николай. Добрый вечер. Николай, вас считают непревзойденным мастером по передаче на полотна патриархального духа криворожских улочек. Вот чем обусловлен этот выбор ваш? Ну, понимаете, я начал писать криворожские дворики еще в далекие советские времена. И надо сказать, что дворики писать все любили, художники. Особенно мне нравится дворик, московский дворик Поленова. Это как образец. Вот. А поскольку я в Центрально-городском районе живу, и там много всяких уголочков, которые я присмотрел, и постарался запечатлеть их на холсте. Можно сказать, что нам повезло, что такой художник, как вы, живете именно в Центральном городском районе, да, где много очень исторических мест. Да, я работал в Центральном городском районе в комбинате КГПХОМ Криворожского художника. 12 лет там проработал. Вот. А потом так случилось, что я и поселился в Центральном городском районе. Дом тоже считается исторический. Вот. На Глинке 1Б. Вот я там проживаю, и там даже во дворе у себя я написал около 6 или, может, 7 картин. Николай, вот считается, что художник таким вот образом, рисуя старинные улочки, останавливает время. Правда ли это? Да, это, надо сказать, что это произведение художественное и историческое. И было так, что я за месяц написал дом этого Должанского инженера за месяц до сноса. Представляете? Вот. И он у меня остался на холсте. Но вы осознаете их историческую ценность? Ну, конечно. У меня уже целая серия этих работ. Сколько там их, наверное, 15 работ. И я продолжаю. Где-то что-то найду. Обязательно стараюсь. Все они в одном размере идут. И это... Ну, что еще хочу сказать, когда я еще в советское время написал «Криворожские дворики», на выставку их не брали. Считали, что это мелкая тема, там тогда была индустрия, вот, прославление человека, это тоже было интересное. Да. Вот. А когда уже началась перестройка, мой дворик попал на республиканскую выставку. Он участвовал на республиканской выставке, и даже его возили в какие-то другие города, я сейчас уже не помню. Николай, ваши седневские мотивы, расскажите немножко, как они возникли? Седнев. Это мекка художников. Я там был около 7 раз, и первый раз я попал туда по Бражников. Был такой художник у нас, он работал в комбинате в художественном, и он там уже был. И пригласил меня туда. Ну, я еще не знал, что это такое. И я приехал туда. Это было вообще... Там были народные художники. Там Яблонская работала. Понимаете? И я после этого мы еще ездили и с Казарецким, с Авраменком, нашим художником известным.
Вот. Ну, разов 7 я там был. Николай, картина «Письмо» из 45-го. Я знаю, что вы посвятили ее своему отцу. Как часто вы возвращаетесь к военной тематике? Или надо ли продолжать молодежи вот сейчас говорить посредством полотен, чтобы помнили? Конечно, конечно надо. Вот. Но эту картину я написал. Даже одну работу я подарил нашему Криворожскому музею. Второй вариант находится у меня. Он тоже был на выставках, эта картина. Вот. Так что, конечно, раньше писалось много на эту тему картин, но сейчас как-то уже... Ну, какая все-таки ценность в этих работах? Ну, тоже история. История. Память. Триптих, как, кстати, о памяти. Триптих, у вас есть «Забытая память». О чем он? Точно. Это Боленская к Дню Победы, там выставка готовилась, она меня попросила, говорит, напиши что-нибудь. А у меня был этюд, я написал с натуры, еще тоже давно, и он у меня лежал долго. Такая могилочка забытая, красноармейца какого-то. И я создал триптих этих картин, и она выставлялась на выставке. Вот, это тоже интересная работа. Можно сказать, что история и культура идут неразрывно, и в особенности в вашем творчестве. Ну, да, вот эти, конечно, дворики, и потом же вот эта серия работ была по поводу этого проекта Рукавицына, я делал в 2014 году, где-то, может быть, полтора, может и два года я делал эту серию картин из со старинных открыток. Вот, в цвете, и выставка была у нас шикарная, и потом Днепропетровский эта выставка, Кривой Рог, дореволюционный. Игорь Рукавицын к вам обратился по этому поводу? Да, по всей вероятности, он увидел мои криворожские дворики, и вот так вот как-то он обратился ко мне, и я с удовольствием работал над этой темой. Насколько она была интересна для вас? Вот именно? Ну, интересна тем, что я создавал историю. И с черно-белых открыток я создавал в цвете, это было тоже творчество, кое-что там добавляли. Вот, и в целом родилась интересная серия картин. Я знаю, что вы много писали про Крым, скучаете по нему? Там тоже много очень исторических и памятных мест. Крым, да. Это там тоже дом творчества. И мы туда ездили, и были в доме творчества, и там... ну, Гурзуф, это место тоже, в Дом творчества в Гурзуфе. И туда приезжали художники, там весной, осенью в основном приезжают. И там работают, пишут. И у меня тоже целая серия картин по Гурзуфу и по другим местам Крыма. Вот. И я там даже как-то познакомился с одним художником. Сидит, рисует. Я ему говорю, привет, коллега. И мы разговорились. Оказывается, он наш криворожанин. Учился у Сыча Юрия Петровича. Вот. И мы с ним моментально подружились. И Юдин, заслуженный архитектор и все. Он там тоже работал, писал, ездили. И мы с ним ездили на этюды, писали, потом... Так случилось, что вот с помощью Сергея Владимировича Нежинцева мы сделали тут его выставку прекрасную. Я знаю, что вы дружили очень с Юрием Сычем. Вот ну, насколько он повлиял на ваше творчество? Не дружил. Вы кто на него повлияли как-то? Да, мы дружили с ним тесно. Вот в основном это были 89-й год. Когда я его еще раньше знал, ну так, бегло, а в 89-м, когда я открыл салон, он начал приносить работу, там же мы и познакомились и с Куновским, нашим графиком великолепным. Ну что можно сказать, Сыч, он оставил тоже прекрасную графику о нашем городе, он запечатлел, можно сказать, первый. Запечатлел Кривой Рог исторический. Николай, можно сказать, что вот необходимо художникам иногда, ну и поэтам, вообще творческим людям иногда возвращаться в прошлое для того, чтобы как-то воссоздать то культурное наследие, которое у нас было? Ой, надо, конечно, помнить. Вот сейчас в выставке проходят
у виставочном залі виставляються роботи Ситника Петра Федоровича, нашого. Вот. Наші забивають наших криворожських художників, які работали, оставили прекрасные. А є багато авторів, які заслуживают, правильно, да, на внимание? Вот, смотрите, Авраменко, Грибок. Ну, слава Богу, Васякину сейчас, может быть, музей сделают. Вот, этот Синиця музей тоже остался. А в основном так художники уходят бесследно. Николай, может быть, нескромный вопрос. Я знаю, что много ваших полотен ушло за границу. И наверняка с ними ушла история, наверное, криворожская, нет? Не, история не Или ушла. Или там свои люди? Да, там это нормально. Нормально. И я знаю, что у вас сейчас вы рисуете, пишете большое полотно. Интересно, смотри, можете рассказать? Да, знает, ну, конечно, да? Я подготовился, да. Да. Ну, не раскрывая всех секретов, конечно. Да, я сейчас заканчиваю. Вот родилась у меня такая идея, я год вынашивал. Так думал, думал, и даже полотно приготовил, оно стояло у меня почти год. И вот буквально вот месяца 2-3 назад я уже начал над ним работать и уже почти закончил. Это такое, называется полотно «Кривой Риг. Моє місто». Интересное полотно, ну посмотрим, как его оценят публика, и хотелось бы... Я думаю, что положительно оценят. Ну посмотрим. И буквально 10 секунд, есть один ответ. У вас, я знаю, что есть ученики, они возвращаются иногда к истории в своих полотнах? Ой, сложно сказать. Учеников у меня практически нет. Только можно сказать, что Ваня внук и Настя внучка, они уже работают. Но они рисуют, пишут? Да, они рисуют. Ну, Ваня в основном, вот я сейчас хочу, чтобы он шаржи наших знаменитостей сделал, дружеские шаржи. И вот он готовит практически сделать такую книжечку. Все, спасибо вам большое. Спасибо вам, Николай, за то, что вы сохраняете нашу культуру и историю. Вдохновение вам и твердой руки. Спасибо. Еще хочу добавить, что популяризация памяток культуры нужна еще и для того, чтобы народ понял, что он хозяин этих ценностей, что только он должен их беречь. Нужно только помочь осознать ценность этих сокровищ, воспитать в народе горделивое чувство и кровную связь с творцами этих сокровищ. И еще рассказать о значении и красоте памятников. Мы сегодня попытались это сделать, а вам решать, беречь и таким образом сохранять историю или ссылаться на занятость и нежелание что-то изменить вокруг себя и в своей духовности. Уже завтра в это же время встречайте в программе «Ракурс» Олега Эндриксона. Он будет говорить о весеннем призыве. С вами был Игорь Кононенко. Еще обязательно встретимся.